Хмельницький зелений може стати хмельницьким бетонним. Лише одна з чисельних пересторог містян звучить так. Порівняно з іншими містами, я вважаю, що зелений, але це потрібно зберігати і примножувати. Те, що зараз відбувається забудовою міста, будівництвом інших об'єктів, воно не сприяє озелененню. Екологи коментують, на кожного жителя має бути цілком конкретна норма зелених насаджень – від 24 до 12 квадратних метрів. Натомість у Хмельницькому цей показник менше 7 квадратів. Зелені насадження мається на увазі загального користування, тобто це парки, сквери, бульвари, набережні, ну і сквери прибудинкових територій. У нас всього-навсього 10 таких, які відведені земельні ділянки під парки і сквери, і тому ми цими цифрами керуємося, що 112 гектарів, і це дуже мало. Усю зелень збираються інвентаризувати та чітко визначити межі зелених зон, аби в майбутньому на такі ділянки не зазіхали забудовники. Дерева та кущі вже порахували у центрі. Тепер на інвентаризацію чекають і інші мікрорайони. У нас дуже багато, до речі, зелених зон, які не визначені як зелені зони. Ми зараз з ними дуже активно працюємо. Міні-скверики, елементарний приклад, там, розв'язка на Західній окружній. Кожен заїзд – це 8-10, а то й 20 соток, по суті, зелена зона, яка такою не є. Ми їх відводимо як міні-сквери, впорядковуємо, де можемо, робимо благоустрій і отримуємо прекрасні зелені зони, насправді. Проте якраз у центрі із зеленню найскрутніше. А на одній з найбільших у Хмельницькому зелених зон за адресою Прибузька 5/1 триває масштабне будівництво. Взагалі-то ділянка виділялася під будівництво закладу спортивно-здоровчого призначення. Надалі були змінені цільове призначення ділянки. І, до речі, не через генеральний план, якимись іншими шляхами. І там тепер житлова забудова. Ми знаємо, що це там буде 7 чи 8 будинків житлових. І, звичайно, дуже багато дерев знесено. На от тій ділянці, яку викупляло підприємство, проведено інвентаризацію зелених насаджень, була нарахована претензія 360 тисяч їм сплатити. За законом, відшкодувати вартість зрізаних насаджень забудовник може і після завершення будівництва. Інше питання – чи приживуться нові рослини? За словами екологів, щойно висаджених дерев та кущів виживають менше 10%. Тож охорона зелених зон набуває тепер особливого значення. Щоправда, на фоні систематичної зміни цільового призначення ділянок під житлову забудову зберегти рослинність буде складно. На останній сесії було як мінімум 2 випадки зміни цільового призначення. А якщо перевірити, то, я думаю, можна знайти набагато більше. Це грубе порушення взагалі земельного законодавства і містобудівного. Лише після зміни цільового призначення комплексно в генеральному плані можна здійснювати будівництво. Відкоригований генплан в обласному центрі презентують вже цьогоріч. У міській раді переконують, за зеленими насадженнями Хмельницький не пастиме задніх. Навіть навпаки, дерев та кущів тут буде більше норми. В плані озеленення, який ми найближчим часом представимо, і в генплані по нормах зелених насаджень все буде навіть дуже добре. Навіть, скажімо так, з невеличким перевищенням тих норм, які прописані нормативними документами. Світлана Русіна, Олександр Горішевський, Юрій Чорний для інформаційного випуску.